зараз ми все-таки попросимо закрити вуха дітей, тому що будемо говорити про Новий рік. Зараз осінь, але вже от воно чується, і у Карпова є такий хороший вірш, називається «Передріздвяне». Книжку бачите? Безпомилкова ця прикмета. Ви душу маєте поета, якщо сьогодні ви сумні. Бо всім, без винятку поетам, аж страх, як сумно восени. Мене ж, як щем стискає груди, і безконечно мжичка нудить, печаль захоплює ство. Єдине тішить місяць, другий, і буде грудень, і різдво. Ідеш до дідька, туга вічна, і ти нудьга моя хронічна, і вид думки мої сумні. Різдвяна ніч минулорічна, згадалась би тепер мені. Зірки наспівують колядки, дрімає місяць немовлятко, у хмар загорнуті руно. А я збираюся на блядки, купив гандони і вино. Рибіння снігу під ногами, рибіння змінює дивану. І думається, що а вже ж кохатись добре в ніч різдвяну. Але ж і на різдвяну теж. Там у вікні, як на погості, вітрів за ними стоголосся, а тут селоха не гріже. Брати поети, суку, осінь, переживемо, я кажу вже.